Депутати хочуть змінити закон про автоцивілку. Відповідний документ направили на перше читання. Він встановлює мінімум, який страховики виплачуватимуть постраждалим у ДТП. Це будуть 36, 18 чи 12 мінімальних зарплат, залежно від групи інвалідності. Також за кожен день перебування на лікарняному потерпілі зможуть отримати від 33,5 гривень. Навіть якщо не підтвердять витрат на медикаменти, планують запровадити й інші новації. В закон включена стаття о возможности введения так называемого прямого урегулирования убытков. Это именно тогда, когда потерпевший может обратиться не в компанию виновника ДТП, а в ту компанию, с которой он заключил договор страхования своей ответственности. Також хочуть скасувати коефіцієнт бонус-малус, тобто знижку чи надбавку до вартості поліса. Зараз людям, які часто потрапляють у ДТП, ціну на нього можуть підвищити у понад 2 рази. А за кожен рік без аварійної їзди надають дисконт 5%. Але через запровадження змін витрати більшості водіїв зростуть. На 1-2 чоловіка з 50 отримують возмещення по медицині, і всі остальні в основному отримують по повреждення машини. И в таком случае возрастают убытки тех водителей, которые не попадали в ДТП, потому что они платят ту же сумму, что и те водители, которые попадали. Водночас страховики і надалі матимуть право змінювати агентські комісії. Їх розмір не повинен перевищувати 28% від вартості поліса. Решта суми має надходити до резервів. Саме через порушення цієї вимоги деякі компанії можуть робити неофіційні знижки. Адже розмір агентської винагороди у них сягає навіть 60%.